Володимир-Волинська єпархія УПЦМП відмовилася покинути Успенський собор. Мали це зробити, бо саме 1 липня закінчився термін договору оренди комплексу. Його не продовжила Волинська ОВА. Зранку в храмі відбувався молебень, а речі священників в інших спорудах комплексу собору ніхто і не думав прибирати. Коли ж у храм прибула комісія від обласної влади і запропонувала главі місцевої єпархії УПЦМП митрополиту Володимиру підписати акт про передачу будівель, той відмовився. Спілкування глави комісії, начальника департаменту культури Волинської ОВА Олександра Хвіщука із митрополитом від УПЦМП зняли журналісти видання «Бух». Той заявив, що чекає суду. Тому що це є спеціально все зроблено. А по-друге, я почекаю, як вирішить суд, що скажуть. У прес-службі обласної військової адміністрації пояснити, що робитиме комісія далі, пообіцяли завтра.